Фігівка, ЖК Львівський. Ми зараз вже, мабуть, скоро 13 година буде. Спека, парк ЖК Львівська. І ось фонтан. В такому стані. Така вода зелена, якісь пляшки побросали сюди. Там сміття плаває. Ну як сміття? Пляшка вон з-під води чи з водою. Ось, ну ось таке. А тут є, шановні мешканці, ось. Нас бере наш фонтан. Штраф 1000 гривень. Зупинка фонтану на невизначений термін. Мабуть, зупинили. Жек. Тому що... Ой, цей фонтан ремонтують. Формують.